Консульство вже працює в звичайному класичному режимі, щоденно видаючи візи, приймаючи документи на отримання дозволів на малий прикордонний рух чи прохання надати статус закордонного словака. Власне, виконується вся консульська робота в звичному режимі. Так, восени в нас була реконструкція приміщення, в якому працює консульство. Це було передбачено вимогами шенгенської зони та дотримання їх критеріїв. Але нині це, на щастя, вже позаду, і жодних обмежень у роботі немає, тож ми повноцінно можемо виконувати свою роботу. Моментальне не грозить, а також плне-плне са венуємо всім жадостям.